В мене зараз частинка білого гриба. І зараз я вам розкажу, чому не можна брати хрубачливого гриба. А саме тому, що ми можемо бачити, спостерігаємо оці всі чорні плями, то все є какашки хрубаків. Тобто, по суті, якщо ви візьмете ось цей гриб, його приготуєте, ви не помрете, все буде нормально. Але десь отут в голові ви будете розуміти, що ви з'їли какашки хрубака. Тобто хрубак проходить, їсть, проходить, і випорожняється. Тому ви більше, як то кажуть, з'їсте того випорожнення тих какашок хрубака, чим самого гриба. Тому, знаючи, що це є випорожнення хрубачка, краще цей гриб не брати. По-друге, ну, запах зараз досить непоганий, але при варці, при жарці буде він трухлявий. Тому ми прекрасно знаємо, що хрубачливі гриби ми не беремо. Да? Отак розмножуємо їх, розкидаємо по лісі. І це означає, що я їх посадив. Все. Так, чим далі їх розкидаємо, щоб спори розмножилися. І хоча тут і так та зона досить непогано вже розмножена, бо величезні гриби вже викинули спори. Але все одно ми допомогли розмножитися білому грибу. А хрубачливі гриби ми залишаємо у лісі, тому що ми не хочемо їсти какашки хрубачків. Класний гриб білий, великий, 2 на 2. Але шкода, він залишається тут. Але тут два гігантських білих. Ох, які ви, правда, тут вже старі. Але нічого, такі здоровенні, класні два білих. Хробачливі. Та-та-та-та-та-та-та. Що білий, то білий. Один білий. І тут такий от другий білий. Ну що, будемо дивитися, чи хрубачливі? Мені аж самому цікаво. Так. Хопа. Ножка, звісно, що хрубачлива. Шляпка повністю хрубачлива. Я вас вітаю. Ви залишаєтеся в лісі. Слабе дзвіно. Ви не проходите далі. Так. Таке саме. Класний білий гриб. Зараз в руках в мене частинка білого гриба, якого з'їли хрубаки. І чому не можна брати хрубачливі гриби?